Розв'язані руки спікера та розвантажений антикорупційний суд. Народні депутати знову поквапом ухвалюють законопроекти. Сьогодні відхилили постанову, що дозволило б голові парламенту підписати закон про імпічмент. Подробиці далі. Зменшуючи оберти та стримуючи запал, народні обранці знову в сесійній залі. Та вже на цьому тижні законопроекти не приймають похапцем, а переходять до більш планової роботи. Мені сподобалося, що сьогодні фактично такий день порозуміння, я б так сказав. Після виступу голів фракції законодавча робота, ухвалений минулого тижня закон про імпічмент президенту, фракції, які не в монобільшості, вимагають переголосувати. Відповідна постанова на порядку денному. Цей закон, на жаль, був прийнятий відразу в цілому з порушенням регламенту Верховної Ради України. Парламент – це має бути місце для дискусій, де більшість, в першу чергу, шанує меншість і усвідомлює, що наше право на зміну законодавства – це через поправку, через альтернативу, через слово. Ми вважаємо, що грубо була нарушена процедура, і ми підтримали цей закон в першому читанні, але так як він був продавлен для голосування в цілому, так його приймати не можна. Тому ми підтримуємо можливість відмінити голосування. Дійсно, закон був прийнятий з порушеннями, що в подальшому могло би слугувати для Конституційного суду як підставою розглядати питання щодо порушення конституційної процедури під час ухвалення цього закону. Проте проти монобільшості інші фракції навіть гуртом безсилі, оскільки слуги народу вважають, що вони нічого не порушили, їхні кнопки загорілися не зеленим, а жовтим. У підсумку постанову провалили. За 101, проти 14, утрималось 249. Рішення не прийнято. Тепер спікер може підписати закон про імпічмент президенту, а Рада взялася за антикорупційний суд. Технічні поправки, які мають розвантажити новостворену установу. Тобто тепер в інституції братимуться лише за справи топ-корупціонерів, провадження проти яких відкрили у НАБУ та САП. В цьому, власне, скликанні Верховної Ради склався консенсус, бо весь склад комітету підтримав правки, які дозволять розгрузити Вищий антикорупційний суд і дати можливість суддям працювати відповідно над справді значними справами, де держава втратила величезні активи. Згідно з попереднього законодавства, яке нам залишено було у спадок, у суд з перших днів його роботи мало бути передано 3,5 тисячі справ. 3,5 тисячі справ на малесенький суд, в якому працює лише 38 суддів. Ми запропонували на початок роботи Вищого антикорупційного суду зосередитися винятково на справах НАБУ і САП. Це 200 справ. 323, проти 5, утримались 13. Закон про внесення змін до закону України про Вищий антикорупційний суд прийнято в другому читанні та в цілому. З голосуванням за цей законопроект суперечок не було так само без перипетій. У другому читанні та в цілому Верховна Рада прибрала з Кримінального кодексу статтю про відповідальність за фіктивне підприємництво, що було способом тиску на бізнес. За 347, проти 0, утримались 5. Рішення прийнято. І якщо сьогодні політики за трибуною було мало, то, ймовірно, завтра побільше, оскільки серед анонсованих ініціатив голосування за новий склад Центральної виборчої комісії. Ми голосували за відставку попереднього ЦВК. Ми вважаємо, що його формування було абсолютно неадекватне. Не дотримувався квотний принцип від фракцій політичних сил, які на той час були представлені в українському парламенті. Ми дуже сподіваємося, що в цьому складі ЦВК це буде дотримано, і що наші кандидатури попадуть до списку, звичайно, ми будемо голосувати. Ми подали від себе там 12-13 кандидатур, і відповідно ми знаємо, що інші фракції теж, наскільки нам відомо, теж подали. Ми зараз прізвища не говоримо, щоб не створювати додатковий ажіотаж цим людям. Окрім питання ЦВК, завтра в планах також законопроект про приватизацію, про скасування пайового внеску та реформу прокуратури. А ці питання, безсумнівно, дискусійні. Катерина Лисенко, Ксенія Привіненко, Вадим Рибун, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер.